І, в принципі, в Європі лише одна країна є, в якій не існує депутатської недоторканності ні в якому вигляді, це Голландія. В усіх інших країнах так чи інакше депутатський індемнітет гарантований. Тобто за свою політичну позицію, за висловлювання, за голосування. Депутати так само захищені від маніпуляцій правоохоронної системи. Тобто є статті, по яких депутата можна затримувати в Європі. Це статті на місці скоєння злочину. Убійство, Убивство. Ну, є перелік цих статей. Але якщо щодо депутата намагаються сфабрикувати справи, зокрема, там, ну, не знаю, можна в чому завгодно звинуватити, є дуже складні справи для економічного, там, знову ж таки, характеру, навіть не економічного. Є, тут уже краще, напевно, скажуть ті юристи, які в цьому краще розбираються, ті, де треба доводити злочин. Отут от якраз депутати захищені від маніпуляцій. Знову ж таки, немає єдиного немає єдиного правила. Є рекомендація Венеційської комісії. І що вони говорять касательно відміни неприкосновенності в українських реаліях? Венеційська комісія не рекомендує скасовувати повністю, і так само Конституційний суд висловив такі зауваження, що нам потрібна європейська модель захисту депутатського. Тобто це не імунітет, а індемнітет. Можливо, індемнітет розширений, враховуючи ризики. Очень умно розмовляєте, Владимир. Що таке імунітет і чим відрізняється індемнітет? Імунітет – це захист від кримінального переслідування. Індемнітет – це захист депутата за його політичну позицію. Імунітет, як я вже казав, не дозволяє взагалі або частково депутата притягати до кримінальної відповідальності без відповідних процедур. Індемнітет це дозволяє, але має, скажімо так, систему захисту, якщо депутат має політичну свою позицію, відмінну від тої, яка належить більшості. Грубо говоря, якщо депутат опозиціонер, ну, в принципе, да, его нельзя просто так, как обычного человека, взять, дело открыть и длись оно там годами. Це не просто, тут опозиціонер чи не опозиціонер, тому що людина із коаліції теж може мати свою незручну для тих, хто там цією коаліцією керує. Но кто определяє, що це політичне переслідування? Вот як це определити? Це можна чітко, абсолютно визначити, якщо розбирати кожен окремий випадок. Але під кожен окремий випадок Конституцію і закон про статус народного депутата не випишеш. Тому треба чітко розуміти, виділити групу статей, які є, то, що називається місцем скоєння злочину. Ну, безусловно, да. Ну, от, наприклад, грубо кажучи, можна депутатом звинуватити в сутенерстві, да? І все, затримуєш і все. Не доведено, ні. Ми підозрюємо. Да? От що, разве в таких случаях його посадять? Да, особливо зараз, якщо розглядається законопроект, що навіть в деяких варіантах, що скасовується застава. Наверное, только по очень тяжким статтям. Ні. Ні, якраз ні. Скасовується застава. Тобто у нас виходить зараз взагалі цікава ситуація, є пропозиція скасування застави за певними рішеннями, і я просто ще не читав, але от уже є інформація, що застава фактично відходить. Але у нас виходить за тероризм, згідно з рішенням Конституційного суду, треба випускати з в'язниці, а, наприклад, звинувачення можна яке завгодно сфабрикувати для політичної опозиції, ризик в Україні дуже великий. Скочування до того, це країна з несталою демократією, а з політичних мотивів фактично взяли і кинули в тюрму на кілька місяців, то в кращому разі. Тому нам дуже зараз Венеціанська комісія за законодавство через право, і, власне, сам Конституційний суд України вважає, що нинішній законопроект, його треба приймати із поправками. Ну, а будуть поправки? Є вероятність внесення поправок? Я не думаю, що будуть поправки. Зараз включився такий зелений бульдозер, який вважає, нікого не чує і вважає, що ось треба, значить треба все зробити. Інша справа, що це закінчиться потім, якщо починають
порушувати права одних, завжди це закінчується порушенням прав інших. І ті, хто вважає сьогодні, давайте цих депутатів нарешті, зараз ми їх зметемо, то вибачте, з наступними будуть, завжди бульдозер спускається вниз. І потім права громадян буде нема кому захищати. Знаешь, с другой стороны, я понимаю Зеленскую и партию «Слуга народа». Почему? Потому что они берут, действительно, ну скажи, кого это не бесило? Вот меня это тоже бесило. Значит, человек явный взяточник. Вот он берет взятку прямо перед камерой. Вот прямо в камеру он берет взятку, да? Его, во-первых, никуда не привлекают. Дело заводится. Потом его, я даже фамилию хочу называть, там несколько было подобных случаев по наглости, да? А потом просто заносит деньги, он выходит такой красивый и на Бентли ездит, да? Наверное, это всех раздражало, людей. И, наверное, они смотрят, что людей раздражает, действительно хотят это отменить. Может быть, там нет никакого заговора, может быть, они хотят, чтобы действительно не было возможности у жулика, который миллиардами, миллионами вертит, что от кого угодно откупиться, что если ты депутат, то делай, что хочешь, там нічого тобі не буде. Знаєте, зараз жуліки, вони відкуповуються і без депутатського значка. І в даному разі, якщо є монобільшість, то зняття депутатської недоторканності із того, хто прокрався, да, воно можливо. 226 голосів за поданням Генерального прокурора. Будь ласка, ваша вся влада, вперед. Тобто це є достатньо цікавий механізм. Але своїх, фактично вони, «Слуга народу», вони заганяють в те, що навіть і не думай мати свою позицію, інакше можна буде зробити все, що завгодно.